Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Нормально мене чутно, скажіть, будь ласка. Так. Так, продовжуємо. Власне, наближаємося ми потихеньку до завершення нашого курсу. Залишилось, якщо не брати роботу з домедичної підготовки, це буде остання наша зустріч. Плануємо її на п'ятницю, то в нас залишається з вами чотири заняття, які ми присвятимо ще роботі з основним змістом, можна так говорити, правил дорожнього руху. Можливо, є якісь запитання? Можливо, там на вихідних хтось інтенсивно з тестами працював? Добре, якщо запитань немає, тоді йдемо за наміченим планом. Сьогодні у нас з вами два основних розділи. Це розділ 20-й. Рух через залізничні переїзди. І 21 розділ це перевезення пасажирів. Ну і якщо встигнемо, то ще декілька маленьких, один або два. Скажіть, будь ласка, розгорнулась презентація? Все добре? Так. Так, по-перше, в своїй роботі ось за минулі 15 зустрічей ми з вами не дуже, я б сказав, часто говорили про рух через залізничні переїзди. Так, там в контексті дорожніх знаків трішки було, знайомились із світлофорами також, але основну масу питань стосовно залізничних переїздів ми з вами не чіпали. Ну, так складалось. Хоча розділ достатньо важливий, хоча б навіть з тої причини, що за неправильний переїзд залізничної колії можуть позбавити права керування. Це одне з небагатьох порушень, дійсно, якщо проаналізувати, їх не так багато, на пальцях однієї руки можна перелічити. Одне з небагатьох порушень, за яке можна отримати позбавлення права керування терміном до 6 місяців. Ми з вами поговоримо, як ми повинні діяти під час перетину переїзду, де перетинати, де не можна перетинати, чим повинні керуватись, ну і, власне, що робити, якщо ви, наприклад, зупинилися на залізничному переїзді, вимушена зупинка. Це все ми з вами проговоримо. Перед тим, як розпочати роботу над даним розділом, хочу заакцентувати увагу на тому, що ми говоримо про залізничні переїзди. Будь ласка, не плутайте, не притягуйте сюди трамвай і трамвайні колії. Це зовсім інші речі. Ми говоримо виключно про рух через залізничні переїзди. 20.1. Водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише на залізничних переїздах. Аби де, як це показано на малюнку справа, перетинати залізничну колію ми не можемо. В першу чергу це пов'язано, як ви думаєте, з чимось, чому таку заборону вводять? Що небезпечного? Поїзд. Тобто, по-перше, якщо ви перетинаєте залізничну колію поза переїздом, у вас точно не буде підказок у вигляді сигналізації. Ніхто вам там світлофор не поставить. Це дійсно, це перше. А друге, власне, ну, в контексті велосипеду це, звісно, несерйозно, але якщо ви будете подібним чином намагатися перетинати залізничну колію на автомобілі, можливо, для когось це зараз здасться смішним, але повірте, бувають випадки. Ну, ти на ось цій колії, оскільки рельси мають певну висоту, і не кожен автомобіль може цю залізничну колію переїхати. Тому запам'ятали, на залізничних переїздах лише перетинаємо. В тестах є запитання, де можна перетинати трамвайну колію. Ой, вибачте, трамвайну колію, залізничну колію. І декілька варіантів. На регульованих залізничних переїздах, на нерегульованих і на будь-яких залізничних переїздах. Так ось вибирайте саме третій варіант. В моєму виконанні він зараз був третім. Тобто нас не цікавить наразі там, наскільки регульованим буде цей переїзд. Головне, щоб це сам факт, це повинен бути будь-якого типу переїзд. 20.2. Під'їжджаючи до переїзду, а також починаючи рух
після зупинки перед ним. Водій зобов'язаний керуватися вказівками і сигналами чергового по переїзду. Тобто, якщо у нас є черговий по переїзду, як ми вже казали, його функції за великим рахунком зводяться всього до двох можливих речей, або так як зараз показано у вас на малюнку, стати до вас грудьми та спиною, витягнувши руки в боки і рух вам таким чином забороняти, або відповідно рух дозволити. Третього, як то кажуть, не дано. Якщо черговий по переїзду буде, якщо він буде вам рух забороняти, відповідно, ви не маєте права це проігнорувати. Положенням шлагбаума, знову ж таки, якщо так і буде, дивимося на його положення, до заборонення. Світловою звуковою сигналізацією мається фори. Якщо буде суддя. Знак нього сумувати регулювання різниця фраза щось засуля вони говорять, що можна останнє. Візуально в тому, що не лежиться. Але останній крок тим перед суті 20.3. Відомі вам факт за тут буду відомі в першу чергу технологію перехрестя. Пропустити інший випадок через неперехрестя. Перед дорогою і зупиняємось. На маленьку справа ось він наш знак. Стоп-лінії. Відповідно, ми просто орієнтуємось. Просто орієнтуємось на лінію встановлення знака. Шлагбаумом чи світлофором, так, щоб бачити його сигнали. Ну і, власне, знову нова для нас фраза. Такого в нас ще не було. Якщо всі приведені засоби організації дорожнього руху відсутні, ми зупиняємось не ближче, ніж за 10 метрів до найближчої рейки. Те, що показано у нас на малюнку справа зверху. Остання ось ця фраза, вона притаманна ситуації, коли у вас всі засоби регулювання або в комплексі відсутні, ось такий занедбаний залізничний переїзд якийсь у вас. Немає засобів регулювання, взагалі нічого. Але ви візуально бачите, що поїзд наближається. Ось в цьому випадку ви зупиняєтесь, так як показано на малюночку справа зверху, не ближче, ніж за 10 метрів до найближчої рейки. Скажіть, будь ласка, тут все зрозуміло? Питань немає? Добре, йдемо далі. 10.4. Дивіться, давайте згадаємо 11 розділ розташування транспортних засобів на дорозі. Ми акцентували там свою увагу на тому, що подекуди на дорогах у нас розмітка нанесена, подекуди вона відсутня. І там, де розмітка відсутня, ось дивіться, є проїзна частина, а розмітка відсутня. Як водії повинні були визначати кількість смуг? Хто пам'ятає? По ширині дороги. По ширині дороги і, ну, в принципі, на власний розсуд. Так, вони приблизно дивились, скільки може влізти смуг там. Тобто візуально на власний розсуд. Так ось, друзі, пункт розділ 11, він працює скрізь,
окрім залізничних переїздів. Ось тут на залізничних переїздах у нас це право самим визначати кількість смуг, його у нас забирають. Читаємо: якщо перед залізничним переїздом немає дорожньої розмітки або дорожніх знаків, що визначають кількість смуг руху транспортних засобів, кількість смуг рух транспортних засобів через переїзд дозволяється лише в один ряд. У нас з вами на двох малюнках приведені дві різні ситуації. Дивимось на малюночок справа. Розмітки у нас немає, кількість смуг не визначена. Відповідно, в такій ситуації правильно чинить лише водій білого автомобіля. Рухатись можна лише в один ряд. Один ряд в нашому напрямку, один ряд в зустрічному. Все. Право визначати самим кількість смуг у нас відібрали через переїзд лише в один ряд. На малюночок зліва дивимось, якщо розмітка вказує два ряди, тобто це не ми визначили, а це розмітка визначає два ряди, відповідно, обидва водії рухаються правильно. В тестах уважно дивіться, у вас будуть малюнки і схожі на перший, схожі на другий. Тож відповідати ви повинні, дивлячись на те, чи є розмітка, чи немає. Якщо розмітка є, значить скільки рядів, скільки можуть рухатись. Якщо розмітки немає, то виключно в один ряд. Якщо запитань немає, йдемо далі. 20.5. Рух через переїзд забороняється у випадках, якщо. Дивимось. Знову ж таки, перераховані будуть випадки, коли нам не можна рухатись. Кожен такий випадок це, як ви знаєте, запитання в тестах. Перше, не можна рухатись, коли черговий по переїзду подає сигнал заборони, стоїть до вас грудьми або спиною, або ось таким положенням, тобто витягнутими в сторону руками, або власне, з піднятою однією рукою вгору. В руці може бути червоний ліхтар чи прапорець. Знову ж таки, наявність ліхтаря чи прапорця – це річ другорядна. В руках може не бути нічого. Ви бачите людину в форменому одязі, розумієте, що вона має відношення до залізниці, власне, що це черговий по переїзду, і відповідно виконуєте його настанови. Другий момент: забороняється рух, якщо шлагбаум опущений або почав опускатися. Якщо шлагбаум вже знаходиться в горизонтальному стані, то він якби фізично вам закриває рух. Мало в кого, скажімо так, виникне ідея в цей момент їхати там, об'їжджати його чи під ним їхати. Це, ну, потрібно бути взагалі достатньо унікальною людиною. Але ось стосовно початку опускання, ось тут, друзі, будь ласка, запам'ятайте, є різні конструкції шлагбаумів. Деякі опускаються вкрай швидко, вони буквально падають. А є шлагбауми, які опускаються досить повільно, тобто це займає там декілька десятків секунд іноді. Під таким шлагбаумом фізично дійсно є можливість проїхати. Так ось запам'ятайте і в житті, і в тестах, щоб ви знали правильну відповідь: якщо шлагбаум почав опускатися, рух через переїзд заборонено. Йдемо далі. Забороняється рух, якщо увімкнено заборонний сигнал світлофора чи звуковий сигнал, незалежно від наявності та положення шлагбаума. Так, згадуємо світлофор наш, який на залізничному переїзді може бути встановлений. Це або дві червоні секції, які мають два стани погашені, значить стан спокою, тобто немає небезпеки, або увімкнений червоний сигнал, який позмінно працює. Тут зрозуміло, і нагадувати нам, ну, можливо, зайве. Якщо ми бачимо червоний сигнал світлофора, значить рух через переїзд заборонено. Нічого нового ніби тут немає. Нас цікавить ось цей додаток, який виділений жирним, незалежно від наявності чи положення шлагбаума. Давайте дивитися ось на малюночку зліва. Тут, скажімо так, все ідеально.
Світлофор нам рух забороняє, і шлагбаум нам рух забороняє. Все, пазл зійшовся, два засоби регулювання, від обох заборона. Тут все, думаю, зрозуміло і питань не буде. А ось подивіться на малюнок справа. Тут у нас світлофор. Дивимося уважно, світлофор дозволяє рух чи забороняє? Забороняє. Світлофор рух забороняє, а на шлагбаум дивимось. А шлагбаум дозволяє. Він піднятий. Ось така може бути ситуація, і підпункт В спеціально прописали, щоб уникнути тут якихось непорозумінь. Навіть якщо ось два різних засоби регулювання, і світлофор один з них хоча б рух забороняє, цього достатньо. Ви повинні виконувати вимогу світлофора. Чому можуть бути ось такі, скажімо, несинхронності в роботі, можемо їх так назвати? В Україні обладнання на залізничних переїздах, воно достатньо таке різноманітне, причому різноманітне, мабуть, в поганому сенсі цього слова можемо говорити. Там, де відбувається рух швидкісних поїздів, там сигналізація, як правило, ну, дуже на високому рівні знаходиться, де ось ходять наші Hyundai, там, Шкоди і так далі. Там, де відбувається сполучення без курсування з цих швидкісних поїздів, там середня ступінь тяжкості, будемо говорити. А якщо ви побачите переїзд, де рухаються загалом вантажні состави якісь, ну, під'їздні колії до якихось підприємств, до організацій, там взагалі ось можуть обмежитись там знаком стоп і все, навіть світлофора не буде. Так ось стосовно шлагбаумів. Шлагбауми можуть бути двох типів: автоматичні або ті, які потрібно закривати вручну. Якщо шлагбаум автоматичний, то він починає опускатися в той момент, коли вмикається світлофор. До речі, як ви думаєте, ось з яких міркувань, яким чином вмикається світлофор? Залежно від чого, він вручну вмикається чи автоматично? Ось як ви думаєте, як світлофор вмикається на переїзді? Напевно, маючи графік руху поїздів. Не почув, напевно, що? Ну, графік руху поїздів. Ну, можливо, в якійсь іншій країні можливо таке, але у нас, ви знаєте, що поїзди, ну, це не найгірший з точки зору графіку вид транспорту, але все ж таки, вони дуже часто спізнюються, і від графіку вмикати, ну, на переїздах, на деяких по півгодини там червоний горів. Хоча, дійсно, як варіант, дивіться, якщо у нас на перехресті, я казав, що світлофор працює за певною програмою, просто там прописано, що червоний там 40 секунд, зелений 25 секунд, і в залежності від часу доби ця програма, ці інтервали можуть змінюватись. Тобто просто великий масив даних, записаний в блок керування, все. З потягами цього зробити не можна, тому що, ну, дещо інша специфіка. Так ось, світлофор на залізничному переїзді вмикається під час проїзду потяга самого. Тобто у вас є світлофор. На деякій відстані від переїзду, там, не знаю, давайте, ось від світлофора, там, хай це буде 3 кілометри. Ось тут під рейками, умовно, вмонтовано вимикач. Ну, вимикач, це, звісно, я так дуже сильно спрощую. Коли потяг рухається, ось ці там умовних там 50 тонн, чи скільки там важить він, вагон цей, наїжджають на вимикач, і вимикач подає сигнал. Тобто, звичайний вимикач, як ми в кімнаті світло включаємо, але у великих масштабах, реагує на масу потяга. Тому на одному і тому ж переїзді іноді ви приїжджаєте, тільки ввімкнувся червоний сигнал, і буквально секунд через 30-40 з'явився потяг. А на тому ж самому переїзді може бути ситуація, коли ви приїхали, світлофор увімкнувся, ви стоїте вже там 2-3 хвилини, а потяга немає. Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що швидкість різна. Коли їде потяг зі швидкістю 140 км за годину, він ось ці 3 км долає за один час. А якщо у вас рухається якийсь локомотив, тепловоз якийсь зі швидкістю 25 км за годину, звісно, він ці самі 3 км буде долати набагато довше. Тому запам'ятайте, якщо сигналізація і світло, і шлагбаум, якщо вони автоматичні, то буде така синхронна робота. Якщо ж шлагбаум ручний, то його повинен відкривати і закривати черговий по переїзду. Найчастіше в таких ситуаціях для того, щоб черговий не виходив кожного разу, коли там тепловоз їде чи ще щось, у них є, ну, знову ж таки, певна посадова інструкція, що вони закривають цей шлагбаум лише в тих випадках, коли їдуть якісь там швидкісні потяги. Абсолютно нормальна ситуація в такому випадку, що ви приїжджаєте, шлагбаум піднятий, світлофор увімкнений. Все, ніби цю ситуацію пояснили. Ваше завдання реагувати, навіть якщо ось така розсинхронізована робота спостерігається. Бачите, що хоч один засіб регулювання вам рух забороняє, цього достатньо, виконуйте. Йдемо далі. Забороняється рух, якщо за переїздом утворився затор, який змусить водія зупинитися на переїзді. Якщо, ну, подібне ми вже бачили з пішохідним переходом, з перехрестям, але тут, напевно, ну, не напевно, 100% найбільш небезпечна ситуація. Вас просять не заїжджати на рейки, якщо ви бачите, що ви з них з'їхати не можете. Бачите, що за переїздом затор, почекайте, поки там продвинуться ті автомобілі, лише потім переїжджайте через переїзд. Ну і власне останнє. Забороняється рух, якщо до переїзду в межах видимості наближається поїзд, локомотив або дрезина. Неважливо, що там вам говорять засоби регулювання. Ось дивіться, нам тут приклад якраз красномовний приводять. Дивіться. Шлагбаум дозволяє рух, світлофор вимкнено, а поїзд то наближається. Тому неважливо, як там себе ведуть засоби регулювання, вони можуть бути несправні в кінці до кінців. Головне, в останній момент, перед тим як почати рух через рейки, подивитись по боках, якщо ви бачите поїзд, ну звісно, потрібно зупинятись. Йдемо далі. 20.6. Рух через переїзд сільськогосподарських, дорожніх, будівельних та інших машин і механізмів дозволяється тільки в транспортному стані. Якщо ми будемо говорити про автомобільний транспорт, то більшість автомобілів, ну, за дуже маленьким винятком, вони мають виключно транспортний стан. Тобто це виконання завдань з перевезення пасажирів чи вантажу. Автомобіль рухається для того, щоб щось або когось перевозити. Для порівняння, сільськогосподарська техніка чи будівельні машини, у них буде транспортний стан і буде стан робочий. Ну, от на малюнку справа, зверху, показано один і той же навантажувач, відповідно, в транспортному стані, нижня картинка, і робочий стан. Картинка вище. Тому тут так і прописано, що сільськогосподарські будівельні машини або перетинають в транспортному стані, або відповідно взагалі ось так навантаженням на трали відповідно. 20.7. Забороняється самовільно відкривати шлагбаум або об'їжджати його, а також об'їжджати транспортні засоби, які стоять перед переїздом, коли рух через нього заборонено. Друзі, ну стосовно відкривати шлагбаум, я, чесно кажучи, навіть не знаю, для кого це прописано. Ну, якщо вже ми будемо відкривати шлагбаум, то яку тоді ще нам, який ще нам сигнал про небезпеку потрібно подати? Ну, блискавка повинна вдарити перед автомобілем. Якщо серйозно, ну, це такий засіб регулювання, який не помітити неможливо. Це ви ось можете червоний сигнал світлофора не помітити, припустимо, і проїхати. Ну, це я ще розумію. Ну, коли людина приїжджає перед ним
загорожа, і вона його відкриває. Ну і за це точно будуть позбавляти права керування. Стосовно відкривання шлагбаума, тут особливо навіть не коментуємо. Запам'ятайте, що не можна об'їжджати транспортні засоби, які стоять. Ось дивимось малюнок справа знизу. Водій вантажівки. Ось шлагбаум у нас, так? І водій вантажівки у нас виконує вимоги засобів регулювання, зупиняється, але зупиняється, ну, там, на віддалі, напевні, від шлагбаума. І водій червоного автомобіля в цей момент вирішує, що йому більше всіх потрібно, і він об'їжджає цю вантажівку, стає перед нею. Ніби нічого такого катастрофічного, будемо говорити так, але приємного для водія вантажівки, напевно, також мало. Тим паче в правилах прописано, що робити так не можна. Шлагбаум не відкриваємо, транспортні засоби, які зупинились, не об'їжджаємо. 20.8. Наші дії у випадку вимушеної зупинки на залізничному переїзді. Давайте трішечки, ну, взагалі про небезпеку ось подібного явища. Ми можемо навіть на будь-якому малюнку, ось які перед нами приведені, хоч справа, хоч зліва. В принципі, за конфігурацією ось залізничний переїзд він нагадує перехрестя, так? Це перехрещення двох проїзних частин. Лише однією рухаються автомобілі, іншою рухається залізничний транспорт. Так ось, щоб було розуміння, наскільки, власне, наскільки небезпечніше у нас залізничний переїзд від звичайного перехрестя, нам потрібно розуміти ось і порівняти таке поняття, як зупинковий шлях транспортного засобу, ось гальмівний шлях. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про гальмівний шлях автомобіля, і я там приблизно вам казав, що гальмівний шлях автомобіля, якщо ви хочете визначити, відповідно, взяли швидкість руху, розділили на два, приблизно отримали. Тобто 60 км на годину ділимо на два. Приблизний гальмівний шлях для даного транспортного засобу буде у нас 30 метрів. Це якщо автомобіль. Якщо потяг, знову ж таки, потяги бувають різні. Потяги бувають різні і за швидкістю свого руху, і за масою составу, ну і в принципі за технічними характеристиками. Але беремо найгірший варіант. Це ось у вас є потяг товарний радянських зразків. Тобто перевозить багато, рухається достатньо швидко, конструкція не супердосконала. Так ось гальмівний шлях такого потягу він може складати близько 1000 метрів. Уявіть собі, близько 1000 метрів. Тобто, якщо на перехресті, знову ж таки, згадуємо ситуацію, ви там десь прозівали, поїхали на червоний сигнал світлофора, ну, наприклад, так? То є шанс, що ви уникнете ДТП за рахунок того, що водій, який буде рухатися ось тут, перпендикулярно вам, він побачить і встигне загальмувати. З потягом цього варіанту нема. Або ви все зробите вчасно, машиніст потяга не зможе нічого зробити. З урахуванням ось такого гальмівного шляху, ви розумієте, що машиніст потяга повинен про вас знати ледь не за кілометр до переїзду. А як вважаєте, з чим це пов'язано? Ось на автомобілі гальмівний шлях 30 метрів, а на потязі там в 30 разів більше. Ось з чим це можна пов'язати? Маса потягу більше набагато, ніж маса автомобіля. Маса потяга більша набагато, давайте навіть так говорити, в багато разів більша. А коли ми гальмуємо, то сила інерції вона буде штовхати цей потяг вперед. Тобто сила інерції важливу складову нам дає. І є ще одна об'єктивна складова, ну, яку навіть на сьогодні, ну, скажімо так, не можуть подолати, не можуть якось обманути. Дивіться, у нас ось автомобіль. Де він буде краще гальмувати, на сухому асфальті чи на облядянілому? На Ну, на сухому, так? А чому на сухому?
щеплена з дорогою краще, ніж якщо вона як ожеледиться або мокрий Так, асфальт. є таке поняття, ну, різними літерами позначається, неважливо, але є така характеристика, як коефіцієнт щеплення. Так ось, коефіцієнт щеплення, ну, ідеальний, він дорівнює одиниці. Але ось для доріг звичайних, тобто, ну, дві поверхні беремо, які контактують. Це шина, тобто гума, і це асфальт, асфальтобетон. Ось для такої пари коефіцієнт щеплення буде приблизно 0,8-0,85. Ну, неважливо, хай буде 0,8. Якщо у нас буде лід, то фі ось цей між гумою та льодом буде десь 0,1, може 0,2. Тобто в 8 разів гірше, так? А які пари контактують, коли гальмує потяг? Залізо в залізо. Залізо і залізо. Тобто залізна рейка і залізне колесо. Так ось у такому випадку коефіцієнт щеплення буде близько 0,3. Трішки краще, ніж лід, але набагато гірше, ніж у випадку з автомобілем. Власне, ось ці два фактори: коефіцієнт щеплення між поверхнями і маса, яка рухається, вони обумовлюють такий значний гальмівний шлях. Ну, це все, як то кажуть, просто для кращого розуміння. Головне, що ви повинні запам'ятати, коли ви перетинаєте переїзд, 95% відповідальності за результат, успішно це буде чи ні, лежить саме на вас. Машиніст навряд чи щось встигне зробити, зможе зробити при всьому його бажанні. 20.8. Дивимось, як ми повинні діяти, що ми повинні робити у випадку, коли ми зупинились, вимушена у нас зупинка на залізничному переїзді. Дивимось, у разі вимушеної зупинки транспортного засобу на переїзді водій зобов'язаний негайно висадити пасажирів і вжити заходів для звільнення переїзду. Якщо це не вдається зробити, він повинен. В тестах є питання. Що ви повинні зробити в першу чергу? В першу чергу висаджуємо пасажирів. Якщо ви зупинились на переїзді, для вас ця ситуація знову ж таки не типова. Вона близька до, ну, якщо не критична, то, ну, такий ефект несподіванки точно присутній. Не потрібно сидіти в автомобілі і запитувати у Гугла, що трапилося, як запустити автомобіль. Автомобіль заглох. Спробували його запустити раз, не запускається. Вийшли з автомобіля, стали на віддаленні, там в 5-7 метрах від рейок, і там вже далі обмірковуєте, що робити. Перше, що ви зробили, вийшли. Далі пробуємо фізично прибрати автомобіль. Припускаємо, що ви рухались втрьох. Ну, нам зараз так. Для подальшого розвитку подій буде зручніше. Ви рухались втрьох, і автомобіль був у вас, ну, не знаю, там Toyota Tundra якась велика, там 3,5 тони маса. Зупинилися, автомобіль не запускається. Спробували зіштовхнути, але що у вас там? У вас троє дівчат їхало, ну, не виходить у вас зіштовхнути цей автомобіль. Що ми робимо далі? Крок перший, підпункт А, читаємо. Коли є можливість послати двох чоловік вздовж колії в обидва боки від переїзду, не менш як на 1000 метрів, якщо одного, то в бік ймовірної появи потяга, на одноколійних переїздах у бік гіршої видимості залізничної колії. Пояснивши їм правила подавання сигналу зупинки машиністу поїзда, локомотива, що наближається. Тобто ви впевнились, що ось ці двоє ваших попутчиків, вони вам тут особливо нічим не допоможуть. І ви їх відправляєте, щоб вони сигналізували машиністу потяга, який, можливо, буде наближатися. Чому не менше як за 1000 метрів, ми раніше вже пояснили, дуже великий гальмівний шлях. На 100 метрах до переїзду потяг зупиняти вже сенсу немає, він все одно не зупиниться. Запам'ятали, якщо двоє в різні боки, якщо одного, то якщо ви знаєте бік ймовірної появи поїзда, значить скеровуйте саме туди. Стосовно фрази, пояснивши їм правила подання сигналу зупинки машиніста. Дивіться, сигнал зупинки машиністу – це є кругові рухи рукою.
в день з якимось яскравим предметом, якщо у вас там є якась, не знаю, ганчірка червона, чи, можливо, навіть там якась папка червона, рюкзак, будь-що, щось яскраве, просто рухи по колу, в якому напрямку немає значення. Якщо це вночі, то з факелом або ліхтарем, ну, відповідно, в нашому випадку, напевно, це буде найпростіше, що можна вигадати, це ліхтарик на мобільному і знову ж таки рухи по колу. Ну, це дуже важливо насправді, тому що, як колись казав один мій слухач, він до цього моменту ще ми не дійшли, і ми говорили про те, що потрібно йти на зустріч машиністу потяга і йому там сигнал якийсь подавати. І один хлопець, він сидів і сказав дуже таку цікаву річ, знаєте, від душі. Він каже: якщо я буду бігти на зустріч потягу і махати руками, люди просто подумають, ну, машиніст подумає, що я не сповна розуму, ну, і це моя нормальна поведінка. В цьому є щось дійсно, ось, якась суть в цьому є, якась правда. Коли ми з вами проходимо правила дорожнього руху, паралельно десь там вчаться машиністи, і їх також вчать розглядати в кінці кінців і ось цю ситуацію також. І там суворо прописано машиністу, що він не має права ігнорувати сигнал, який подається саме ось таким чином. Можливо, це хтось прикалується, коли ось так робить на зустріч потягу, але машиніст, побачивши такий сигнал, він повинен виконати цілий ряд дій. В першу чергу скинути швидкість, там ще зв'язатися там з черговим і так далі. Він повинен це зробити. Якщо буде доведено, що сигнал був поданий, машиніст цього не зробив, ну, відповідно, він буде на 100% винен в тому, що далі станеться. Так, люди, з першим кроком ось цим стосовно направлення двох людей на зустріч потягу, немає питань. Другий крок. Ви залишились в самоті. Що ми робимо? Залишаємось біля транспортного засобу і, подаючи сигнал загальної тривоги, вживаємо заходів для звільнення переїзду. Дивіться, знову ж таки, ось ці всі ваші спроби, які тут будуть далі, все це повинно товаришувати із здоровим глуздом, тобто ви повинні знаходитись на віддалі, якщо ви там телефонуєте кудись. Ну, як ви будете вживати заходів для звільнення переїзду? Звісно, якщо ви втрьох не змогли його звільнити фізично, то одному там намагатися зіштовхнути цей автомобіль особливо сенсу немає. Тому ось тут всі заходи по звільненню переїзду, вони повинні бути спрямовані в одне русло. До цієї ситуації залучити третіх осіб. Тобто хтось проходить, проїздить мимо, телефонуємо, якщо це неподалік від дому, телефонуємо друзям, знайомим, сусідам з метою залучити когось, щоб відтягли ваш транспортний засіб, допомогли ось саме таким чином звільнити переїзд. Тобто ви тут більше вживаєте заходів інформаційного характеру, щоб привернути увагу. При цьому, як тут написано, подаючи сигнали загальної тривоги. Що таке сигнал загальної тривоги? Це серії звукових сигналів транспортного засобу, сигналом сигналите, які складаються з одного довгого і трьох коротких. Тобто один довгий, три коротких. Через якусь там паузу суттєву, ще раз один довгий сигнал, три коротких. Ось це вважається сигналом загальної тривоги. І третій крок, ну, напевно, найменш бажаний. У разі появи потяга бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки. З одного боку, ми вже з вами багато чого наговорили в контексті цього, і можемо сказати, що особливо сенсу бігти то немає. Ну, побачите ви потяг на відстані 500 метрів від переїзду. Ну, приблизно, так? Ну, хай ви там назустріч йому встигнете там метрів 100-150 пробігти. Навряд чи це на 100% ситуацію врятує, оскільки, ну, вже буде
Надто мала відстань буде до переїзду. Але ось третій крок, він саме такий. Якщо це буде, знову ж таки, друзі, якщо це буде, наприклад, вам пощастить, і це буде не швидкісний потяг, а якийсь тепловоз, то в цій ситуації ось цього вистачить. Ви йому назустріч вибіжите. Якщо машиніст вас побачить, то цього йому для зупинки вистачить. Якщо це буде якийсь поїзд, який буде рухатися зі швидкістю кілометрів 140-150, ну, навряд чи він зупиниться вчасно. Так, три кроки у випадку зупинки на переїзді. Скажіть, будь ласка, що можливо незрозуміло? Будемо сподіватись, що ось ця ситуація для вас виключно теоретичною буде, коли в житті такого практикувати не будете, ні як водій, ні як пасажир. Йдемо далі. У мене питання, можна? Так, будь ласка. Того, що не можна обганяти автомобілі, які стоять перед нами. Це у випадку, якщо, ну, зрозуміло, коли автомобіль той, що перед нами, зупинився, ну, згідно правил так дорожнього руху. А якщо, наприклад, у нього аварійна зупинка, то що ми в такому випадку повинні робити? Дивіться, ми ж ні, ми говоримо про об'їжджати не можна, якщо він зупинився перед шлагбаумом. Тобто він зупинився з метою пропустити наближаючийся потяг, а ми його об'їхали просто ось, ну, умовно кажучи, ви місце в черзі там на одну людину вперед просунулись. Ось така ситуація виходить. Якщо це вимушена зупинка перед переїздом. Якщо ви бачите, що цей автомобіль зупинився на безпечній відстані до переїзду, то звісно ви його об'їхали і поїхали далі. Якщо ви бачите, що він зупинився так, як це зроблено ось на малюнку синій автомобіль зображений, то ну, потрібно зупинятись і надавати необхідну допомогу, намагатися допомогти. Дякую. Йдемо далі. 20.9. Сигналом зупинки поїзда локомотива є круговий рух руки в світлу пору доби з шматком яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом у темну пору доби в умовах недостатньої видимості з факелом або ліхтарем. Це ми з вами проговорювали. В тестах також це будуть запитувати. Сигнал загальної тривоги – це серія звукових сигналів транспортного засобу, що складаються з одного довгого і трьох коротких сигналів. Також ніби проговорювали, також в тестах буде. Останній пункт 20-го розділу. Через переїзд не лише транспортні засоби рухаються, є також таке поняття, як перегін худоби або переведення худоби через залізничні переїзди. Як це повинно відбуватись? 20.10. Стадо тварин дозволяється переганяти через переїзд тільки за достатньої кількості погоничів, але не менше трьох. Тут дивіться, ситуація яка? Достатня кількість. Достатня кількість, ну, напевно, залежить від кількості тварин. Тобто, якщо у вас там велике стадо якесь, ви можете залучати туди і 10, і 15 погоничів, але якщо у вас навіть маленьке якесь стадо, то не менше трьох погоничів повинно бути. Переводити, якщо ми переводимо вручну ось так тварин, переводити поодиноких тварин не більше двох. Питання, ось здається, лише ось це в тесті є. Переводити поодиноких тварин не більше двох на одного погонича, необхідно лише за вуздечку або повід, ну, щоб повністю контролювати їх рух. На цьому ми з 20-м розділом завершуємо. Якщо запитань немає, давайте рухатись далі. Давайте розглянемо маленький розділ, а потім розділ 21. 26 розділ «Рух у житловій та пішохідній зоні». Так, скажіть, будь ласка, розгорнулась презентація? Так. Так. Рух у житловій та пішохідній зоні. Розділ маленький, там буквально 5 пунктів. Давайте згадаємо, що ми вже знаємо з вами про житлову пішохідну зону. По-перше, як мені розпізнати, що я перебуваю в житловій чи пішохідній зоні? Або є відповідний знак, або це щільна забудова, де житлові дома. Спальний район якийсь, так?
Так, дійсно. А які ми обмеження з вами знаємо стосовно житлової зони? Швидкість, яка там повинна бути? Кілометрів на Більше годину. 20. Ось, перше обмеження – це швидкість. Далі, у нас з вами буде обмеження по руху. В житловій зоні, наприклад, забороняється транзитний рух. Ну, зараз ми про це скажемо. В житловій зоні забороняється стоянка з працюючим двигуном, щоб ви не отруювали оточуючих. Тобто певні такі кардинальних якихось рішень ми тут не побачимо, але певні обмеження в русі вони будуть присутні. Саме про них і будемо говорити. Пішоходам дозволяється рухатися у житловій та пішохідній зоні як по тротуарах, так і по проїзній частині. Тобто пішохід має право рухатись проїзною частиною абсолютно нормально при наявності тротуару, підкреслюю. Пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами. Знову ж таки, про звичайну дорогу ми такого сказати не можемо. Але не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху. Ось друге речення. Друге речення. Як узгодити, ось дивіться, пішоходи мають перевагу, але не повинні створювати безпідставних перешкод. Якось це узгодити, як зрозуміти? Ніби перевага є, але ніби її не повинні заважати. Дивіться, якщо у вас є тротуар або пішохідна доріжка, але вони в неналежному стані, умовно кажучи, рухатись по ним некомфортно, неможливо, ви рухаєтесь проїзною частиною, але проїзною частиною грамотно, тобто зайнявши там відповідне крайнє якесь положення на проїзній частині. Якщо ви в цій самій ситуації будете рухатись десь ось тут посеред дороги і при цьому будете заважати транспортним засобам, ну відповідно це ось якраз те, що називається безпідставними перешкодами. Тобто рухатись можна, перевагу маєте, але користуючись цією своєю перевагою, не забувайте, що там ще десь рухаються транспортні засоби, їм також потрібно місце для того, щоб рухатись. 26.2 у житловій зоні забороняється. Ось це, напевно, основний матеріал даного пункту. Перерахуємо, що там нам забороняється в житловій поки що зоні. Перше, транзитний рух транспортних засобів. Що означає рух транзитний? Ось перед вами дворова якась територія. Приблизно, ось тут вона починається, ця зона, ось тут вона закінчується. І якщо ось цей водій вантажного навіть автомобіля, якщо він в'їжджає ось в цю якусь зону з метою, там, не знаю, розвантаження, там ще чогось, питань до нього немає. Але транзитний рух, це мається на увазі, що він просто зрізає дворами. Тобто він виїде і поїде ось сюди іншою дорогою. Просто зрізати шлях. Ось це називається транзитний рух, беззупинковий. Проїхали двір просто для того, щоб виїхати на сусідній вулиці. Транзитний рух забороняється. Неважливо для кого, чи ви на мотоциклі, чи ви на вантажному автомобілі, чи на легковому. Просто якщо цей рух транзитний, він заборонений. Забороняється стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями і таке їх розташування, яке утруднює рух пішоходів і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів. Ну, на жаль, у нас двори, вони все ж таки не пристосовані для стоянки великої кількості транспортних засобів. Навіть ті новобудови, які у нас зводяться, там, ну, я маю на увазі новобудови, не якогось екстракласу, а ось ті, які доступні плюс-мінус. Вони не мають паркінгів підземних, а ті паркувальні місця, які є в дворах, вони не відповідають кількості транспортних засобів. Ну, як правило, це так. Якщо говорити про панельні, там 9-16 поверхівки, там взагалі біда. Тобто стоянка транспортних засобів в спеціально відведених місцях, ну це навряд чи. Там 5% з будинку будуть в спеціально відведених місцях знаходитись, інші, відповідно, поза ними. Так ось, якщо ви ставите транспортний засіб свій поза спеціально
відведеним місцем, потурбуйтесь хоча б про те, щоб розташування вашого автомобіля дозволяло проїзд оперативних спеціальних транспортних засобів. Якщо хтось там швидку вночі викличе, чи якщо це буде проїзд біля там, пожежної служби, тобто потурбуйтесь хоча б, щоб це було якось вдумливо, щоб це не заважало спеціальним транспортним засобом. Йдемо далі. У житловій зоні забороняється стоянка з працюючим двигуном. Нагадуємо, стоянка – це у нас припинення руху на час більше, ніж 5 хвилин. Так ось, в житловій зоні стоянка з працюючим двигуном, вона заборонена. В житловій зоні забороняється навчальна їзда. Про це ми з вами говорили минулого разу, коли розмова у нас йшла, власне, в 24 розділі про навчальну їзду, ми про це говорили. Небезпека, з одного боку, небезпека для пішоходів, яка створюється наявністю курсанта за кермом, а з іншого боку, ну, не дуже комфортні умови для самого курсанта, коли поряд ходять мами з дитячими візками, діти бігають, звісно, і курсанту навчатися в таких умовах не досить гарно. Тому навчальна їзда в житловій зоні забороняється. Забороняється рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів. Великий ніби об'єм, так, на заборону. Дивіться, вантажівки, трактори, самохідні машини. Але є досить також значуще виключення. Читаємо, крім тих, що обслуговують об'єкти громадян, виконують технологічні роботи або належать громадянам, що проживають у цій зоні. Тобто, якщо це просто далекобійник заїхав у двір переночувати, то це порушення. А якщо це вантажний автомобіль, але він здійснює доставку чогось, якісь технологічні роботи, або в крайньому випадку належить одному з громадян, що проживає в цьому дворі, значить, це виключення з правил, значить, така ситуація допускається. 26.3. Пішохідна зона. Перед тим, як почати розмову про пішохідну зону, давайте ось з житловою підсумуємо. Нібито є певні обмеження. Є достатньо багато. Але за великим рахунком, виконуючи ось ці всі обмеження, в житлову зону могли заїхати досить багато транспортних засобів. Наприклад, якщо ви там проживаєте в цій зоні, там, не знаю, ваші друзі, знайомі якісь можуть проїжджати, паркувати свій автомобіль в правильному місці, не стояти з увімкненим двигуном, і в принципі вони не є порушниками правил. Так ось, пішохідна зона цієї точки зору – це обмеження набагато більш суворе. Давайте читати. У пішохідну зону в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, що обслуговують громадян і підприємства, які розташовані в зазначеній зоні, а також транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють в цій зоні, чи автомобілям, мотоколяскам, позначеним розпізнавальним знаком водій з інвалідністю, якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Тобто, повертаючись до нашого прикладу, якщо ви проживаєте в місті, яке позначено знаком «пішохідна зона», то навіть ваші друзі чи знайомі під'їхати до вас до під'їзду не можуть. Можуть лише ті, хто обслуговують, працюють чи проживають в цій зоні. Всі інші, неважливо, з якою метою вони намагаються туди заїхати, їм це заборонено. Якщо до об'єктів, розташованих на цій території, є інші під'їзди, водії повинні користуватися лише ними. Тобто, ось пішохідна зона – це такий собі заповідник певний, куди заїжджати можна лише у виключних ситуаціях. Під час виїзду з житлової та пішохідної зони водії повинні дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Друзі, ми про це вже з вами бачили, цей пункт ми точно з вами вже бачили. Виїжджаючи з житлової чи пішохідної зони, ми з вами знаходимося за замовчуванням на другорядній дорозі, відповідно поступаємось дорогою пішоходу,
поступаємось дорогу транспортним засобам, які будуть рухатись даною дорогою, і лише потім виїжджаємо самі. Так, на цьому у нас 26 розділ завершено. Які, можливо, є запитання? Якщо запитань немає, закриваємо і йдемо до розділу 21. Двадцять перший розділ перевезення пасажирів. Так, розгорнулась презентація? Так. Дивіться, стосовно перевезення пасажирів. Яку там кількість пасажирів ви зможете перевозити з своїм посвідченням категорії Б? 8. 8. Тобто це, ну, таке собі, факт перевезення пасажирів, він, як то кажуть, на лице, але, ну, не можна говорити, що це якесь організоване перевезення. Тож більшість питань, які будуть розглядатися в цьому розділі, вони вас на практиці стосуватися не будуть. Ну, ось так склалося. Але в тестах відображено все це буде. І, напевне, найбільш незручно те, що потрібно буде запам'ятовувати, що потрібно буде вникати, це перевезення пасажирів в кузові вантажного автомобіля. Цей процес для вас взагалі недоступний буде. У вас не буде права керувати вантажним автомобілем, а тим більше перевозити там пасажирів. Але це відображено буде в тестах, тому на цьому акцентуйте увагу свою. Те, що буде стосуватись вас безпосередньо, ось як водія легкового автомобіля, це буквально два пункти на початку, ну і перевезення дітей в кінці. Все, що буде всередині розділу, воно буде від вас трішечки відсторонене по факту, але в тестах це все буде з'являтися часто. Дивимося. 21.1. Дозволяється перевозити пасажирів у транспортному засобі, обладнаному місцями для сидіння в кількості, що передбачена технічною характеристикою, так, щоб вони не заважали водієві керувати транспортним засобом і не обмежували глядовість, відповідно до правил перевезення. Коли в тестах запитають, як дізнатись кількість пасажирів, яку можна перевозити, ви обираєте відповідь, що це все відображено в технічній характеристиці. Якщо це легковий автомобіль, відповідно, там просто буде сказано кількість пасажирів. Там, от якщо буде сказано кількість 5, то майте на увазі, що це загальна кількість. Тобто ви як водій там вже присутні. Тобто це 4 плюс 1. Якщо ж це мова йде про автобус, то там може бути ця кількість пасажирів виражена в двох рядках: кількість пасажирів, кількість сидячих місць і кількість пасажирів стоячих. Якщо допускає конструкція автобуса перевезення стоячих пасажирів, це також буде відображено в технічній характеристиці транспортного засобу. Тобто дивимось саме туди. З кількістю зрозуміло. Але і розташування їх повинно бути так, як це передбачено конструкцією транспортного засобу. Тобто, якщо у вас написано в характеристиці легкового автомобіля 5 пасажирів, то, звісно ж, вони не повинні всі 5 сидіти на передньому сидінні. Тобто, не лише кількість повинна співпадати, а і розташування їх повинно бути правильним. Водіям маршрутних транспортних засобів забороняється під час перевезення пасажирів розмовляти з ними, їсти, пити, палити, а також перевозити пасажирів і вантаж у кабіні, якщо вона відокремлена від салону. Ну, по-перше, все, що ми зараз прочитали, стосується водіїв маршрутних транспортних засобів. У нас, для нас, як водіїв не маршрутних ТЗ, ось ці всі дії, які тут вказані, вони йдуть із формулюванням «не бажано», тобто «не рекомендується». А тут прям заборонено. Насправді все, що заборонено, ну це типовий день водія маршрутного автобуса.
Ну, це вже якщо переносити в реальну площину. Якщо ж залишатись в площині теоретичній, то все це заборонено. Розмовляти з пасажирами, їсти, пити, палити в процесі керування. Цього робити не можна. Тут, я думаю, пояснювати особливо нічого. Перевозити пасажирів у кабіні, якщо вона відокремлена від салону. У нас з вами, ну, сподіваюсь, не лише я користуюсь маршрутками, так? У нас з вами є маршрутні автобуси, де ви заходите в салон автобуса, і ви бачите в куточку, там за ширмою сидить водій. Тобто ось цей простір всередині автобуса, він один, і водій сидить в цьому ж самому просторі, ніякої окремої кабіни в нього немає. А є маршрутки, коли у вас в пасажирський салон вхід через двері, ось тут окремі, а до водія вхід, ну, власне, ось поруч з водієм є ще два VIP-місця таких, так? Так ось, це називається кабіна, відділена від пасажирського салону. Відповідно, на ось цих VIP-місцях перевезення пасажирів і вантажу заборонено. Тобто тут повинен розташовуватись лише водій, а там, в пасажирському салоні, лише пасажири. Сюди пасажирів садити не можна. Йдемо далі, якщо нема питань. 21.3. Перевезення організованих груп дітей. Ми з вами говорили, що в процесі перевезення організованих груп дітей на автобусі встановлюється ось такий розпізнавальний знак «Діти», і автобус в процесі руху перебуває з увімкненим ближнім світлом фар. Якщо відбувається зупинка з метою посадки-висадки дітей, вмикається аварійна світлова сигналізація. Стосовно організації процесу перевезення, читаємо. Перевезення автобусом чи мікроавтобусом організованої групи дітей здійснюється за умови обов'язкового проведення інструктажу з дітьми та супровідниками щодо правил безпечної поведінки під час руху та дій у разі виникнення аварійно-небезпечних ситуацій чи скоєння ДТП. При цьому спереду і ззаду автобуса, мікроавтобуса обов'язково встановлюється розпізнавальний знак «Діти». Друзі, насправді перевезення організованих груп дітей – річ достатньо відповідальна. В принципі, перевезення людей, організованих великих груп там, в маршрутному транспорті, це певна відповідальність на водія, оскільки, що б не трапилось з пасажиром, ну, починаючи, там, не знаю, підвернув ногу, заходячи в автобус, там нога зісковзнула із ступеньки, закінчуючи, розбив ніс від різкого гальмування автобуса, в будь-якому з цих моментів, якщо скарга надійде, якщо буде пасажир звертатись в певні органи, то компетентність водія і правильність його дій, вона буде ставитись під сумнів. Тобто, ну, в будь-якому такому випадку, вибачте за прямоту, але, ну, будуть шукати крайнього. Ну, в прямому сенсі будуть шукати крайнього. І найбільш очевидним ось цим крайнім буде, власне, водій автобуса. Тому перед початком руху водій автобуса повинен проінструктувати дітей, супровідників про те, що після того, як автобус розпочав рух, ніякого переміщення по салону, ніяких там рухливих ігор, нічого цього бути не повинно, ніяких ніг, рук, кінцівок у вікнах бути не повинно, ну і так далі. То чим краще водій це пояснить, тим менше доведеться потім пояснювати йому, скажімо так. Хто допускається до перевезення організованих груп дітей? Вимоги до водія автобуса. Водій автобуса, мікроавтобуса, який здійснює перевезення організованих груп дітей, повинен мати стаж водія не менше 5 років і посвідчення водія категорії D. Стосовно посвідчення водія категорії D, тут логічно, якщо є автобус, повинна бути категорія D. Ну, якщо автобус там
менше 17 пасажирів, може бути категорія D1. Стосовно 5 років стажу, дивіться, якщо ви захочете стати водієм маршрутки, то у вас ніхто про цей стаж питати не буде. Ви прийшли до роботодавця, показали, ось є посвідчення, категорія D, D1. Він подивився на вас, ніби людина адекватна, і все, поїхали. Тобто ніяких вимог щодо обов'язкового стажу їх немає. А ось стосовно перевезення дітей, це обов'язково. Тобто тут не менше 5 років. Друзі, 21.3 пункт викликає запитання, чи все зрозуміло? Ось ці всі речі, стаж, категорія, все це запам'ятовуємо. Стосовно ввімкнення ближнього світла фар, аварійної сигналізації, про це вже говорили. 21.4. Водію забороняється починати рух до повного зачинення дверей та відчиняти їх до зупинки транспортного засобу. Тут нічого екстраординарного ніби немає. Починати рух після зупинки можна лише, коли водій переконався, що всі пасажири знаходяться в салоні і двері автобуса зачинені. Тоді можна рух починати, і відповідно ніякого відкриття дверей до зупинки транспортного засобу бути не повинно. Це небезпечно. 21.5. Перевезення пасажирів в кузові вантажного автомобіля. Ми про це будемо говорити не в одному пункті, тому давайте одразу дещо пояснимо. Коли ми говоримо про перевезення пасажирів в кузові вантажного автомобіля, мова не йде про те, що у вас є вантажний автомобіль, він зараз ось там, не знаю, пісок повіз на будівництво, а потім там сідають в кузов люди і їдуть, вже він перевозить пасажирів. Ні, це не зовсім так. Якщо мова йде про перевезення пасажирів в кузові вантажівки, то це в першу чергу розмова про пристосований для цього вантажний автомобіль. Що мається на увазі пристосований? В ньому повинні бути, ну, по-перше, не в кожному автомобілі можна перевозити, ми про це скажемо дещо пізніше, і повинні бути обладнані місця для сидіння. Ми про це також будемо говорити. Тобто це автомобіль, який систематично перевозить пасажирів. Ось він для цього на підприємстві там чи ще десь. На сьогоднішній день ми вкрай мало таких ситуацій можемо, як приклад, приводити. Ну, напевно, найбільш розповсюджений це Збройні Сили. Ну і подекуди, можливо, там в сільськогосподарських підприємствах це залишилось, але в дуже-дуже малій кількості. 21.5. Які ж вимоги висуваються до водія, який буде перевозити цих пасажирів? Перевезення пасажирів до 8 чоловік, крім водія, у пристосованого для цьому вантажному автомобілі дозволяється водіям, які мають стаж керування транспортним засобом, стаж керування більше 3 років. І посвідчення водія категорії С. Ну, тут все логічно, дивіться. Категорія С дозволяє керувати вантажівкою. До 8 чоловік ви можете перевозити, тобто аналогія з категорією Б йде. І єдине, про що потрібно запам'ятати, це стаж більше 3 років. Тобто новачку, який лише отримав посвідчення водія, не можна перевозити пасажирів. Якщо ж перевозиться більше 8, у разі перевезення понад зазначену кількість, включаючи пасажирів в кабіні, потрібно посвідчення водія з наявними категоріями С та Д. Також певна логіка простежується. Категорія С дозволяє керувати вантажівкою, категорія Д дозволяє перевозити велику кількість пасажирів. Повинно бути ось таке поєднання. Тобто до 8 чоловік перевозимо просто за наявної категорії С, якщо більше, потрібна ще й категорія Д. Так, друзі, якщо тут питань нема, рухаємось далі. Не запам'ятовуємо, навіть згадуємо, що для таких транспортних засобів обмеження в швидкості руху максимум 60 км за годину, якщо перевозяться люди в кузові.
21.6. Вимоги до обладнання сидячих місць. Також це буде в тестах. Ми вже з вами сказали, що повинні бути обов'язково обладнані місця для сидіння. Як саме вони повинні виглядати? Вантажний автомобіль, що використовується для перевезення пасажирів, повинен бути обладнаний сидіннями, закріпленими в кузові на відстані не менше як 0,3 метра від верхнього краю борту, тобто ось тут не менше ніж 30 см, і 0,3-0,5 метра від підлоги. Відповідно, знизу ось ця відстань не менше, ніж 30-50 см. Ось ці цифри в тестах є. Я не дуже розумію, навіщо вам це знати, але в тестах вони є. Сидіння, що розташовані вздовж заднього і бокового борту, повинні мати міцні спинки. Тобто, щоб ви на сам борт не опиралися. Він, як ви розумієте, може відкритися, там ще щось може статись. Тому повинно бути сидіння, де ви опираєтесь на власну спинку, а не на борт. Тут особливо розуміти нічого, тут потрібно запам'ятовувати в даному пункті. Кількість місць ось тут, вона, звісно, не регламентує. Тобто в технічній характеристиці до даного автомобіля не буде вказано, що можна перевозити в кузові там 15 осіб. Цього не буде. Ось тут скільки ви для це Алло. Із зв'язком нормально зараз? Зараз так. До цього переривався, так? Трішки, я розумію. Так. Повторюю, 21.7. Кількість пасажирів, які перевозяться в кузові вантажного автомобіля, не повинна перевищувати кількості обладнаних для сидіння місць. Ось скільки ми туди в кузов змогли вмістити місць сидячих, скільки пасажирів ми в цьому автомобілі будемо потім перевозити. 21.8. Стосовно допуску до перевезення пасажирів, ось ми з вами нібито про нього вже сказали, там про трирічний стаж, про посвідчення категорії С, категорії Д, але тут є невеличка поправка, так би мовити. 21.8. Військовослужбовці строкової служби, це ж лише про військовослужбовців, які мають посвідчення водія транспортного засобу категорії С, допускаються до перевезення пасажирів у кузові пристосованого для цього вантажного автомобіля згідно з кількістю обладнаних для сидіння місць після проходження підготовки спеціальної і стажування протягом 6 місяців. Що, власне, відрізняє ось даний пункт від того, що ми з вами вже бачили? Це для військовослужбовців, там була вимога загальна така. Дивіться, там було у нас наступне, що категорія С, лише 8 пасажирів і не більше, і плюс стаж 3 роки. А тут, зверніть увагу, у нас категорія С, кількість пасажирів у нас, по суті, будь-яка, скільки обладнали, тобто ось ця вимога, вона вже не діє, і вимога про 3 роки не діє. Дивіться, проходження спеціальної підготовки і стажування протягом 6 місяців.
3 роки також не діє, звісно, немає ніякої категорії D, про неї ніякої згадки немає. Запам'ятайте ці вимоги, вони, знову їх можемо розібрати, вони, в принципі, логіці піддаються. Військовослужбовець, строкова служба, вік, ну, 18, хай 20 років. В нього не буде просто-напросто ось цих 3 років стажу. Просто не зможуть знайти людину, яку посадити за кермо цієї вантажівки. Відповідно, і ось такі вимоги, вони змінені виключно під військовослужбовців. Прийшли 18-річні хлопці, є категорія С в посвідченні водія. Стажування там якесь, не знаю, проводять, чи формально це все проводиться, ну, тут цього ми не знаємо. Але стажування 6 місяців пройшли, їм відповідно у військовій частині відповідну довідку дали. І все, вони можуть перевозити пасажирів в кузові вантажного автомобіля. Йдемо далі. 21.9. Перед поїздкою водій вантажного автомобіля повинен проінструктувати пасажирів про їх обов'язки та правила поведінки, висадки, розміщення і поведінки в кузові. Починати рух можна лише переконавшись, що створено умови для безпечного перевезення пасажирів. Друзі, ось те, про що ми говорили в контексті дітей, перевезення організованої групи дітей в автобусі, ми можемо все це перенести і на перевезення пасажирів в кузові вантажного автомобіля. Як ви розумієте, процес перевезення в кузові вантажного автомобіля, він є ще більш небезпечним, ніж в автобусі. Тобто тут у вас люди, умовно кажучи, навіть у відкритому просторі, тут елементарно з автобуса хоч так легко випасти ніхто не може. А з кузова навіть, ну, падіння, воно, в принципі, ймовірне. Якщо людина там встане, почне переміщуватись по кузову, в принципі, може просто випасти. Тому водій, який здійснює таке перевезення, він повинен максимально відповідально поставитись, провести інструктаж, пояснити, чим це може обернутися. Починати рух можна лише після того, як ви зрозуміли, що всі пасажири знаходяться на своїх місцях, ніхто не стоїть, ніхто не залазить там в цей момент в кузов, тобто всі на місці, тоді можна розпочинати рух. 21.10. Проїзд у кузові вантажного автомобіля, не обладнаного для перевезення пасажирів, дозволяється лише особам, які супроводжують вантаж або їдуть за ним, за умови, що вони забезпечені місцями для сидіння, розташованими згідно з вимогами пункту 21.6 цих правил і виконання вимог техніки безпеки. Друзі, ми, коли вперше зіткнулися ось з таким поняттям, як перевезення пасажирів в кузові, я вам сказав, що це ось відводиться певний автомобіль, обладнується місцями для сидіння, і, в принципі, він лише те й робить, що перевозить людей в кузові. Якщо ж це ось така стихійна необхідність перевезення людини, яка, наприклад, супроводжує вантаж. У цьому випадку, як виняток з правил, це робити дозволяється, але людина ця, яка супроводжує вантаж, вона повинна не ось так розміщуватись. В кузові вона розміщується, але для неї, там, скільки там цих людей буде, для них все ж таки місця обладнуються, так як це прописано вимогами правил, місця обладнуються обов'язково, так як це сказано в правилах. Кількість пасажирів в кузові і кабіні в такому випадку не повинна перевищувати 8 чоловік. 21.11. Забороняється перевозити. Як не можна перевозити, що не можна перевозити, кого не можна перевозити. Перше, дивимось, забороняється перевозити пасажирів поза кабіною автомобіля. Крім передбачених цими правилами випадків перевезення пасажирів у кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою або кузові фургоні, призначених для перевезення пасажирів. Тобто, дозволяється перевозити пасажирів лише в кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою або кузові фургоні. Де не можна? Не можна в кузові
автомобіля самоскида в кузові трактора. В вантажному причепі не можна, в напівпричепі не можна в причепі дачі, не можна в кузові вантажного мотоцикла. Давайте спочатку розберемось, повернемось на декілька кроків назад і розберемось, що таке вантажний автомобіль з бортовою платформою і вантажний автомобіль з кузовом фургоном. Ось він типовий кузов з бортовою платформою, тобто це звичайний кузов, але бортова платформа говорить нам про те, що цей кузов не може перекидатись. Тобто він стаціонарний, він не перекидається, він не підйомний. Ось і все. Ось це називається кузов з бортовою платформою. Автомобіль-фургон – це такий самий кузов з бортовою платформою, але він ще зверху тут тентований. Це може бути фургон тентований, може бути фургон, як кажуть, ось ще один тентований фургон, може бути фургон цільнометалевий, тобто ось ця будка металева може бути дерев'яна. Ось будь-яка така будка називається фургоном. Можна лише в вантажному автомобілі з бортовою платформою і в автомобілі-фургоні. Не можна, дивіться, в самоскиді не можна, ну тут очевидна небезпека, так? Якщо в процесі руху з якихось причин кузов буде підніматися, це якби як мінімум травмуванням чревато. На вантажному мотоциклі, ось на малюнку справа, вантажний мотоцикл, у вантажному мотоциклі не можна. Не можна в причепі дачі. Дивіться, причеп дача у вас справа зображений. Причеп дача, він призначений для перебування там людей лише у стоячому положенні. Ну, в стоячому положенні мається на увазі, коли цей причеп, він стаціонарний. Тобто це як палатка така собі. Ви приїхали з точки А в точку Б, цей причеп встановили, закріпили і користуєтесь ним як наметом. Рухатись в ньому, в процесі руху перебувати не можна. Поясню, чому не можна. Ось, з-поміж іншого, будь-який автомобіль, він обладнаний елементами систем безпеки. Тобто, якщо буде ДТП, ну, просто ось подивіться, кому цікаво, подивіться краш-тести. Ось, чому кажуть, що там автомобіль, ну, не знаю, зараз, можливо, це не так очевидно, але ще там років 15-20 тому казали, що автомобілі Volvo шведські, вони є ледь не взірцем безпеки. І є краш-тести, коли, знову ж таки, китайські автомобілі також сильно змінились. Ось знайдіть на Ютубі відео краш-теста дешевого китайського автомобіля, там, не знаю, за 2005-й, там якийсь 2006-й рік. Там буде просто, ось з однієї тої швидкості, Вольво вдаряється в перешкоду і там, ну, є деформації кузова певні, там, ну, звісно. А з такої ж самої швидкості, такий ж самий удар, китайський автомобіль, він, ну, буквально в гармошку стискається. Тому що в одному автомобілі є системи безпеки, ми їх не бачимо. Це елементи кузовні, які надають автомобілю певну жорсткість, яка проявляється, знову ж таки, за несприятливих умов, коли у нас іде якийсь удар або перекидання. І, відповідно, той же китайський автомобіль, він цих систем не має. Тобто, візуально, ззовні, цього ми не бачимо. Це все знаходиться всередині. І це все починає працювати лише ось в таких випадках. Так ось, причеп дача, він повинен бути максимально легким, для того, щоб ви могли його наповнити меблями, там, своїми диванами, запасом води і так далі. Тому конструкція максимально легка. Відповідно, ні про які системи безпеки мова не йде. Якщо цей причеп дача потрапить в ДТП, саме причеп, то від нього мало чого залишиться. Відповідно, перебування там людей, воно також ледь не гарантує їх травмування, можливо, гибель. В прицепі дачі можна перебувати лише коли він знаходиться в нерухомому стані. Їздити в ньому не можна. Скажіть, будь ласка, підпункт А. Ось тут зрозуміло, де людей перевозимо, де не перевозимо. Добре, йдемо далі. Наступний пункт.
перевезення дітей. Те, що ми з вами рано чи пізно зіткнемось всі. Єдине, ось тут, вибачаюсь за неточність, це в мене стара інформація, ось тут ми це прибираємо про 12 років, і ось тут 145 см замінюємо цифрою 150 см. Вибачте, це були внесені зміни, ніяк я їх тут не відобразив. Читаємо. Які ж вимоги до перевезення дітей? Забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 150 см, у транспортних засобах, обладнаних ременями безпеки, без використання спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу. Нам тут спочатку говорять в транспортному засобі в цілому, а потім акцентують увагу ще окремо на передньому сидінні легкового автомобіля без використання зазначених засобів. Тобто, друзі, дитину без спеціальних ось цих засобів перевозити не можна в жодному з місць вашого транспортного засобу. Хоч спереду, хоч ззаду, неважливо. Якщо дитина має зріст менше 150 см, ви повинні використовувати спеціальні засоби. В принципі, цих спеціальних засобів, їх по суті два типи, вони у вас зображені. Це або ось повноцінне крісло дитяче, або це ось, як на малюночку справа, підставка така, бустером ще його називаємо. Знову, що використовувати, перше чи друге, тут залежить все від зросту вашої дитини, від комплекції і, власне, від поведінки вашої дитини. Якщо хочете, то ось це крісло, яке зображено ліворуч, воно більш надійно фіксує дитину, і відстібнутися там навіть дорослій дитині вже досить складно. Те, що зображено справа, бустер, він фіксується простіше, ну він взагалі ніяк не фіксується, він разом з дитиною пристібається ременем безпеки. І в принципі дитина, яка доросла, вона може відстібнутися, тобто тут дитина повинна ще й плюс-мінус слухняно сидіти в цьому бустері. Насправді, якщо говорити про дитячі крісла, то подекуди вибір ось дитячого крісла в чомусь, можливо, схожий на вибір самого автомобіля. Дуже багато, якщо торкнутись, дуже багато речей вам можуть запропонувати продавці. І знову ж таки, ви не розумієте, що з цих речей є просто рекламою для того, щоб заробити, для того, щоб продати товар, а що дійсно для вас буде важливо. Знову, у нас дитячі крісла, як правило, вони йдуть за вагою. Тобто ось там є категорія від 0 там, до 12 кілограмів. І найбільша категорія, мабуть, є такі універсальні взагалі від 0 до 36 кілограмів. Уявіть собі дитину, ну 0 мається на увазі, новонароджена дитина там, 4 кілограми, 3 кілограми, і 36. Уявіть просто різницю в розмірах дитини. Як, ну, будь-яка річ в нашому житті, яка є універсальною, вона, як правило, програє неуніверсальним речам. Тобто, універсалізм – це десь втрата в якості чогось. І тут те ж саме. Якщо у вас є можливість крісло змінювати, ну, краще не купуйте ось це універсальне крісло, яке там від народження і до старості йде. Або малюку там буде незручно, або там буде незручно вашому вже підліжжі вашій дитині. Можливо таке, що ні в першому, ні в другому, ні в першій, ні в другій ситуації не буде зручності. Тобто краще для малюка купити дитяче крісло, ось там, не знаю, від 0 до 12 чи до 10 кілограмів, а потім його вже змінити на інше. Це буде забезпечувати і комфорт дитини, і безпеку. З точки зору відповідності крісла вашому автомобілю. Є два способи кріплення дитячого автокрісла. Тобто ми, якщо говоримо про крісло повноцінне, ось це, що зліва в нас зображено, ми крісло фіксуємо в автомобілі, а дитина вже фіксується з ременями безпосередньо самого крісла.
Так ось, варіантів фіксації крісла є два. Це або ви берете штатний ремінь безпеки і ним кріпите крісло. Це може, так можна закріпити крісло в будь-якому автомобілі, це плюс. Але це такий собі процес достатньо складний. Ну, не те, що складний навіть, він нудний, якщо хочете. Тобто ви кожен раз на те, щоб закріпити крісло, будете там хвилин 10 витрачати, намотувати там ці ремені, натягувати і так далі. Друга система кріплення, Isofix називається, вона більш проста у використанні. Швидше можна закріплювати і знімати крісло. Ну, але при цьому подивіться, чи в вашому автомобілі є можливість кріпити ось цим кріпленням. Тобто, коли ви прийдете купувати дитяче крісло, одне з перших питань, напевно, буде, це яка система кріплення? Isofix чи ременем? І ви повинні бути готові до цього питання, повинні вже знати, чи є той Isofix у вас. На більшості автомобілів він на сьогодні вже є. З кріпленням визначились, ну а далі, знову ж таки, немає, як то кажуть, досконалості приділу. Там у вас вже дивитись і від матеріалів, знову ж таки, і дивитись від того, чи розборне крісло, не розборне, чи будете ви його прати, чи не будете, і такі всі моменти. Тобто це все нюанси. Купили крісло, зафіксували його в автомобілі, дитина сідає, і ви ременем, підкреслюю, вже не штатним автомобільним, а ременем крісла, ви дитину фіксуєте. Дивіться, правильне положення ременя проходить, ну, як і у дорослої людини, приблизно з плеча через груди, ну, і другий ремінь, він в районі пояса проходить. Ну, і тут точка кріплення. Якщо ж, чому, власне, ми говоримо, що у випадку, коли дитини зріст менше 150 сантиметрів, не можна користуватись, не можна перевозити без ременів безпеки? Тому що, вибачте, не можна перевозити без спеціальних засобів. Тому що користуватися звичайним ременем безпеки при такому зрості подекуди небезпечно. Дивіться, у вас чим нижче зріст дитини, тим вище буде проходити ремінь. Тобто, якщо людина, дитина має низький зріст, то у вас ремінь може проходити через обличчя, через шию, і лише коли там зріст 150+, він буде приходити приблизно правильно стосовно вашого тіла. Що таке бустер? Якщо дитині вже незручно, ну, за габаритами вже не вміщається в кріслі там і так далі, можна купити ось таку просто підставку. Дивіться, підставка сама, вона ніяким чином не фіксується до сидіння. Це просто якось подушечку під попу підкласти, щоб було вище. Підставка ставиться, далі штатний ремінь. Відповідно, якби без підставки він би проходив ось так. З підставкою дитина вище, відповідно ремінь проходить правильно, ось як ви бачите. І цим же ременем ви пристібаєте і дитину, і разом з нею крісло. Варіант А, варіант Б, обидва, якби, скажімо так, на вибір. Ну, звісно, доступнішим є другий варіант. Стосовно перевезення такої ж дитини з ростом менше 150 сантиметрів на задньому сидінні мотоцикла і мопеда, це забороняється. Скажіть, будь ласка, ось тут стосовно використання спеціальних засобів, щоб перевозити дітей, немає питань? Єдине, про що хотів би ще сказати, це користування ось такими засобами в контексті перевезення дітей зовсім маленьких, немовлят. Ну, по-перше, перевозити ви їх можете де забажаєте. Є в тестах питання, де найбезпечніше. Так ось, наразі правильна відповідь – найбезпечніше позаду на центральному сидінні. Чому кажу наразі? Тому що раніше правильна відповідь була чомусь позаду водія. Тобто ззаду зліва, зараз правильна відповідь позаду центральне положення. Ви можете також встановлювати дитяче крісло і на передньому сидінні.
Ну, багато хто там з батьків, з мам кажуть, що ну, от якщо спереду дитина, я там постійно контролюю, вона на мене дивиться, там менше капризів і так далі. Друзі, по-перше, запам'ятовуємо, якщо дитина ще самостійно не тримає голови, то про немовлят ми говоримо, то перевозити лише так, як показано в прикладах, спиною вперед. Чому спиною вперед? Тому що якщо ви будете обличчя вперед перевозити, при кожному гальмуванні у вас дитина буде кивати, голова буде кивати. М'язи ще не сформовані, відповідно, можуть бути травми. Якщо у вас дитина знаходиться спиною вперед, кожне гальмування, дитина, голова буде просто впиратися в спинку сидіння і все. Тобто, ну, такого ризику розтягнення його не буде. Це перше. І друге, стосовно подушок безпеки. Бачите ось цей знак. Він присутній в багатьох автомобілях, коли ви відкриваєте пасажирські двері передні. Там на стійці ось така наліпка буде. Що це означає? Це означає, що ось тут, в автомобілі, ось тут, з цього саме місця, буде у вас вилітати, вивільнятися фронтальна подушка безпеки пасажирська. І вона буде вилітати з значною силою, значною швидкістю. І, на жаль, вона не буде розпознавати, що там дитина перебуває. Тобто, якщо за якихось обставин ця подушка спрацює, невеличкий удар буде, тобто незначне ДТП, невеличкий удар, але система розпізнає це як удар. Подушка безпеки, вона просто ось це дитяче крісло разом з дитиною, вона його просто в спинку туди влупить, в крісло. Ну, як ви розумієте, це будуть травми. Тому, якщо ви перевозите дитину на передньому сидінні, і є у вас подушки безпеки фронтальні, вони є на більшості автомобілів, то ці подушки потрібно вимикати. Якщо подушка не має функції вимикання, не на всіх автомобілях вона є, значить не ставте дитяче крісло на переднє сидіння. Якщо подушка спрацює, буде біда дуже велика. Подивіться, почитайте рекомендації, почитайте на форумах. Якщо подушка вимикається, то, як правило, це робиться ключем, ключ, яким будете запускати автомобіль. Як правило, десь в бардачку, там в ніші буде такий же замочок, куди цей ключ буде входити. Там буде також ось такий символ airbag подушки. І, в принципі, два положення: вімкнено чи вимкнено. Якщо є можливість вимкнути, значить вимикайте. Якщо немає, значить, не ставте туди крісло просто. Якщо запитань немає, рухаємося далі. Забороняється перевозити дітей, знову ж таки, зріст яких менше 150 сантиметрів. 150 сантиметрів. На задньому сидінні мотоцикла або мопеда. Навіть наявність ось таких імітованих спецзасобів, вона не дозволяє перевозити дітей на задньому сидінні мотоцикла чи мопеда. Забороняється перевозити дітей до 16-річного віку в кузові будь-якого вантажного автомобіля. Ми з вами говорили сьогодні достатньо багато про перевезення пасажирів в кузові вантажного автомобіля. Багато правил, які потрібно виконувати, але всі ці перевезення допускаються лише за умови, що пасажиру вашому більше 16 років. І останнє. Забороняється перевозити організовані групи дітей в темну пору доби. Є таке поняття, як перевезення організованої групи дітей. Ми з вами говорили, як повинен позначатися цей автобус, як він повинен рухатись там і так далі. Але все це лише в день. В темну пору доби такий автобус повинен припиняти рух, повинен зупинятись на ночівлю. Ось так. Це був останній пункт 21 розділу. Якщо є запитання, будь ласка. Так, запитань у нас немає.
Давайте, мабуть, на цьому сьогодні зупинимось. У нас з вами, в принципі, все йде по графіку, ми нікуди не поспішаємо. Тому можемо сьогодні на цьому зупинитись. Друзі, будь ласка, якщо є запитання, давайте обговоримо. Я есть вопрос. Так, будь ласка. Сколько будет вопросов на экзамене? 100? Ні, Разделенный по 20, правильно? Ні, ніяких 100 у вас не буде, у вас просто буде 20 питань. Угу. Всього 20 питань. У вас буде 20 хвилин. Допускається дві помилки. З двома помилками ви складаєте іспит. Тобто вам потрібно з 20 зробити 18 зелених. Дві червоних допускається. Друзі, дивіться, стосовно екзамену. Головне, що, як ви можете самі собі нашкодити. Нікуди не поспішаємо. Вас допустять до іспиту. Ну, вкажуть на ваше робоче місце, далі вас ніхто не буде чіпати. Вас ніхто не буде підганяти. Якщо буде якась спішка, то це буде лише ваша внутрішня. У вас 20 хвилин цього з головою. От, чесно, ось ну, згадаєте мене на етапі, можливо, не зараз, а на етапі, коли ви вже там ну, будете відчувати, що ви готові до іспиту, просто подивіться за собою. Завантажте білет, 20 питань, і подивіться. Ви ті запитання, які знаєте, ви їх проклацаєте ну, хвилини за 4. 4-5 хвилин. У підсумку у вас залишиться 15 хвилин і 4-5 питань, ну, які там у вас викликають якісь сумніви. Тобто головне пам'ятаємо, що ці 20 запитань, вони будуть у вас по колу відображатись. Не бійтесь пропускати. Спочатку відповідаємо на ті питання, які точно знаємо. Дочитуємо питання до кінця. В кінці може стояти якесь одне слово чи кома, які повністю змінюють суть питання. Тому дочитуємо питання до кінця, читаємо всі варіанти відповіді. Можливо, перший варіант відповіді вам здається правильним. Але в кінці там останнім варіантом буде стояти такий же, але більш точний. Щось там дописали, знову ж таки, трішки. Тому всі питання читаємо повністю, варіанти відповіді читаємо до кінця. Спочатку відповідаємо ті, які знаємо на 100%. Ті, які під сумнівом, просто пропускаємо. Не потрібно на третьому питанні сидіти 6 хвилин на нього дивитись. Від того, що ви будете на нього дивитись 6 хвилин, навряд чи щось зміниться. Але ну, нерви наугад також не потрібно натискати. Наугад будете натискати, коли залишиться 3 питання і 1 хвилина. Ось тоді в кінці, якщо ви до такого дійдете, тоді наугад. Наугад натискати на третьому, четвертому питанні не потрібно. Часу предостатньо, ніхто виганяти вас не буде. Те, що поруч хтось там сидів і через 5 хвилин вийшов, ну вийшов і вийшов. Можливо, вийшов не склав, можливо, склав, знав добре. Це вже таке діло. Тому нікуди не поспішайте. Ну, я думаю, що все буде добре. Діло. Які ще запитання, будь ласка? Друзі, все, якщо запитань немає, тоді всім гарного вечора, зустрічаємось завтра. До побачення. До побачення, дякую. Дякую. Побачимо.